Рівненському апеляційному суді відбувся розгляд справи хуліганства бурштинокопачів. Нагадаємо, сутичка відбулася 18 жовтня 2018 року в селі Кухіцька Воля Зарічненського району. Під час патрулювання в рамках протидії незаконному видобутку бурштину група невідомих у кількості близько 2000 осіб чинила опір поліцейським. Один з підозрюваних у перешкоджанні виконання службових обов'язків поліції Медведюк Олександр повністю заперечує свою присутність на місці події. Органом досудового розслідування Медведюк підозрюється в організації та активній участі в масових заворушеннях, що мали місце 18 жовтня 2018 року, поблизу мосту через річку Веселуха, що неподалік села Ждань. Натомість прокурор Олександр Станкевич запевняє, що підозрюваний може покинути територію України для уникнення відповідальності за вчинений злочин. Підозрюваний може переховуватись, що підтверджується самим характером вчиненого кримінального правопорушення, те, що проживають в прикордонній зоні з Республікою Білорусі, там спрощена система перетину кордону, може переховуватись, і те, що є паспорт. Зі свого боку, захисник спростовує причетність Медведюка, адже прямого звинувачення немає, і зважаючи на те, що учасників зворушення було багато, тому сплутати зовнішність неважко. Більше того, знаряді злочину не вилучили. Також захисник додав, що підстав покидати терени України підозрюваного немає, адже у нього тут дружина та двоє неповнолітніх дітей. Медведюк раніше не притягувався до кримінальної відповідальності, він є несудимий, він є позитивно характеризується. Врешті, з рішенням колегії судів апеляційну скаргу прокурора задовольнити частково. А попередню ухвалу від 22 травня 2019 року щодо обрання запобіжного заходу Медведюку Олександру Миколайовичу скасовано. Нагадаємо, у певний період доби він був під домашнім арештом. Встановити нову ухвалу, якою обрати Медведюку Олександру Миколайовичу 21 березня 85-го року народження запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту за місцем свого проживання в селі Кухіцька Воля, вулиця Рожок, 4, Зарічненського району Рівненської області, з носінням електронного засобу контролю. Відтак, підозрюваного зобов'язали за викликом прибувати до слідчого прокурора та суду, повідомляти слідчого прокурора та суд про зміну проживання, дати на зберігання слідчому паспорт для виїзду за кордон та інші документи, що дають можливість покинути територію України, а також утримуватись від спілкування зі свідками.